Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Кілька підсумків за цей день. Перше, хочу подякувати Японії за дуже вчасне і потрібне рішення щодо підтримки України. 4,5 мільярди доларів. Це загальна сума і перша частина – 1,5 мільярди. Ми очікуємо вже у січні значну частину цього пакету допомоги навесні. Японія послідовно та дуже принципово підтримує нашу державу, наших людей. Я вдячний за таку допомогу. Провів тривалу нараду з головою уряду Денисом Шмигалем. Зокрема, щодо співпраці з партнерами, підготовки нових рішень, про підтримку нашої держави, про співпрацю з донорами. Також обговорили енергетичні питання, роботу уряду щодо енергетичної стійкості України, стабільності нашої роботи, усіх наших систем. Завдяки з'єднанню нашої енергосистеми з Європою ми маємо відповідну підтримку від сусідів. Це важливо. Я дякую кожній країні, яка допомагає, і дякую кожній українській родині, усім, хто розуміє воєнні виклики, температурні та ощадливо, раціонально споживає електрику. Цього тижня очікуємо від Верховної Ради України критично важливих голосувань. Говорили сьогодні про деякі з них з прем'єр-міністром. Це стосується і того, що від нас очікують у відносинах з кредиторами, і того, що Україна має зробити в рамках підготовки початку переговорів з ЄС. Наш пріоритет – повна реалізація усіх тих рішень, які потрібні, щоб Україна виконала все необхідне на європейському напрямку. Віримо, що Євросоюз виконає свою обіцянку Україні. Якраз і про це я говорив з прем'єр-міністром Іспанії Санчесом. Наші міжнародні відносини, наша співпраця в Євросоюзі, підтримка нашого захисту, кроки, які можуть бути зроблені, щоб уся Європа стала міцніше. Дякую за допомогу. Провів сьогодні розмову з амбасадорами нашої державної благодійної платформи United24. Фактично підсумок зборів за напрямком відбудови: Андрій Шевченко, Еліна Світоліна, Кетрін Вінник, Олександр Усик, Мішеля Зенавічус, Бред Пейслі, Imagine Dragons. Я подякував за об'єднання світу заради наших людей, заради відновлення української інфраструктури. Загалом цього тижня фіксуємо позначку в 500 мільйонів доларів, які вже зібрані за час роботи United24. Якщо говорити про спрямування цих коштів, то це і тисячі комплексів безпілотників, а також морські дрони, 200 реанімобілів високого класу, броньовані швидкі, сотні генераторів для лікарень та іншого обладнання. В процесі відбудови багатоквартирні будинки та школи, і є вже відновлені лікарні, а також збудований центр розмінування. Це все мільйони донорів, абсолютно різних, і звичайні люди, і компанії з понад сотні країн. Я дякую всім, хто долучився до роботи United24. І усій команді нашої платформи. Як і завжди, був на зв'язку з військовими, з командувачами, була доповідь розвідки. Я хочу зараз відзначити воїнів, прикордонників. Вони не лише захищають державний кордон, але й разом з усіма воїнами Сил оборони та безпеки України б'ються на фронті заради нашої держави і людей. Дякую усім бойовим підрозділам Державної прикордонної служби України. Особливо відзначу воїнів Краматорського прикордонного загону, Бахмутський напрямок, Донеччина. Солдат Мечислав Левицький та сержант Ігор Куликов – хоробрі, результативні воїни. Я дякую вам, хлопці. Житомирський прикордонний загін, солдат Василь Палій з позивним «Кордон» та сержант Олександр Качур воюють на Донеччині. Дякую вам за відвагу і знищення ворога. Спецпідрозділ «Дозор» працює на різних напрямках, на кожному є результат. Молодці воїни. Відзначу також і підрозділи, які захищають південь нашої держави, зокрема Південного регіонального управління та морської охорони. Їх мобільні вогневі групи щоночі полюють на шахеди. Я дякую вам, хлопці, за кожен збитий ворожий дрон. Є й нове рішення щодо санкцій нашої держави проти російських суб'єктів, які причетні до цієї агресії, які працюють на неї, російські фізичні та юридичні особи. Більш ніж 360. І працюємо з партнерами, щоб синхронізувати всі наші санкційні кроки.
Ще одне, сьогодні в Україні день місцевого самоврядування, день багатьох людей, які працюють в громадах, заради громад, в районах поблизу фронту і по всій нашій державі. Я вітаю усіх, для кого бути в місцевому самоврядуванні – це бути саме з людьми, дбати про інтереси людей та завжди пам'ятати про інтереси всієї України. Дякую тим, хто дійсно робить свої громади сильніше. Я підписав сьогодні указ про нагородження представників місцевого самоврядування, тих, хто працює поблизу фронту, хто був поранений, але не залишив людей і свою громаду. Слава усім, хто захищає нашу державу, як свій власний дім. Слава нашому міцному народу. Слава Україні!